Ще одна смерть від кору. На Івано-Франківщині через ускладнення від хвороби померла 25-річна дівчина. Від початку року це вже четвертий смертельний випадок від цієї недуги. У МОЗі кажуть, спалах кору поки не вщухає. За п'ятий тиждень 2018 року на кір захворіли 930 людей, 295 дорослих і 635 дітей. Це ще на 7% більше, аніж попереднього четвертого тижня. Всього впродовж п'ятьох тижнів 2018 року на кір захворіли 3554 людини. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні не залишилося жодного регіону, де не був би зареєстрований хоча б один хворий на кір. Майже кожен десятий має ускладнення від хвороби. У МОЗі закликають до щеплень, кажуть, вакцин удосталь.